Іван показує те саме місце, де він натрапив на металеву коробку з-під печива. Сховок лежав неглибоко. Інші будівельники, які працювали неподалік, одразу прибігли на нього подивитися, бо подумали, що чоловік викопав із землі справжній скарб. Бачу, яка железяка. Я два рази стукнув, а потім думаю, дивлюся, побачу, що коробка. Взяв її так і викинув сюди. А та штука вилетіла звідти. Штука виявилася запалом від бойової гранати. Дмитро, хоч і служив у армії, не одразу зрозумів, що саме вхопив у руки. Взяв в руку, і, як оказалось, відпала чека. Теж це на той момент не зрозумів. І пройшов зрив, спочатку маленький, а потім побільше. Від вибуху Дмитру попекло обличчя та живіт. Рука, котрою він тримав запал, постраждала найбільше. Чоловіку ледь не повідривало усі пальці. Один прийшлось полфаланки. Отрезали, а второй сложили. Думаю, дальше будет все в порядке. Нет, по крайней мере, так врачи обещают. Експерти попередньо встановили, сховок на території садового товариства зробили восени минулого року. Боєприпаси, скоріше за все, потрапили сюди із зони АТО. Тоже було видно поржавчені, патрону. І бумага вже була. Бумага вже була така вся роз'їдена. 102 патрона було. І граната. РД-5. І говорять, там ще тротіл, по-моєму. Хто закопав за селом гранату і набої, у Крушинці й гадки не мають. Всього у населеному пункті проживають 20 учасників бойових дій на Сході. Власника коробки тепер намагається встановити поліція. Може будь-який закопати, який прийшов за то. У селі це не потрібно. Тут і так вистачає негаразди. Після лікування Дмитро планує повернутися до роботи. А от його колеги, попри те, що сапери обстежили ділянку і вибухонебезпечних предметів там більше не виявили, сьогодні копати так і не наважилися. Вчора зорі хотіли напитися.